Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Срібло і бронзу виборола команда Хмельницької області на міжнародному турнірі з тхеквондо ВТФ у Ризі. Призерами змагань стали вихованці Хмельницької дитячо-юнацької школи номер 3 Софія Сікорська і Микита Вільчук. Микита сьогодні завітав до нашої студії. Здравствуйте. Вітаю тебе, Микито. Скажи, будь ласка, чи розраховував, що повернешся додому з медаллю? Так, розраховував. Ну, я намагався вибороти перше місце, але трішки не вистачило вийти в фінал. І так вийшло, що хлопчик чуть-чуть був опитніший. Тобто, на твою думку, не вистачило, власне, досвіду? Досвіду, так, не вистачило. Ну, а взагалі результатом задоволений? Так. Чекав, що буде медаль все ж таки, так? Так, я чекав. Я дуже багато готувався до цих змагань. Майже 6 місяців готувався. І задоволеним результатом. Якою була ця підготовка? Чи в звичному режимі тренувалися? Чи якісь були особливості? Ні, це підготовка була в інтенсивному режимі. Що це означає? Розкажи нам трошки більше. Ми спочатку робили загальну фізичну підготовку. Ми набирали масу і намагалися більш як розвивати мишці. Потім ми робили анаеробну роботу на підняття пульс і на витривалість. Над диханням працювали, дихання, так? Да. Це важливо під час поєдинку. Так. І так більше, вроді би, нічого ми й не робили. Це такий був комплекс, так, підготовки. Так. З яким настроєм їхали? З веселим. Було дуже весело. Гуляли по Ризі. Весело було. Розкажи про свою команду. Ну, в якому складі їхали, так? Ми їхали троє чоловік туди. Я і Софія вибрали бронзу і срібло. А інша дівчинка, Анастасія, вона програла перший бой, але просто їй теж не хватило, мабуть, що опиту. І так вийшло. Скільки в тебе було поєдинків? У мене було 2 поєдинки. Перший поєдинок я виграв, а другий поєдинок, я вже казав, мені не хватило досвіду. Чи раніше зустрічався зі своїми суперниками? Ні, раніше не зустрічався. І звідки вони були? От, власне, їх техніка тобі сподобалася? Щось так цікавеньке було чи ні? Так, це було незвичне для мене. Один хлопчик був, напевне, з Білорусі, а другий вже з Арабських Еміратів. І з ким тобі було важче? Ну, з Арабських Еміратів хлопчик вже виграв 5 чи 6 таких етапів чемпіонату світу. У нього більше було досвіду. У якій вазі ти виступав? 45 кілограм. Так. Взагалі, це були для тебе перші міжнародні змагання, чи вже був раніше на таких стартах? Ні, був вже раніше на таких стартах. Це вже, напевно, що третє змагання такого етапу. Такого класу, да. Так? І пригадай ці змагання міжнародні, і з яким результатом вони для тебе завершилися? Ну, перші змагання були в Молдавії. Я програв хлопчику, вроді би, в 2 бали. Він був з Ізраїлю. Я міг виграти, але я не послухався тренера і так. А що він тобі казав? Він мені казав більш зібраніший бути, не хвилюватися. А так то більше нічого він і не розповідав. Але, мабуть, в такий момент просто ти не чув тренера, так? Такий так був запал. На яких ще змаганнях міжнародних бував? Які чи є в тебе медалі звідти? В Польщі був. Ну, в Польщі це мені просто... Я не тренувався до цього 2 тижні, бо захворів. І так вийшло, що програв. Теж в 1 бал. Яким був відбір на цей турнір? Якісь були етапи, можливо, змагання? Чи як відбувалося, власне, відбір команди? Ні, етапів не було. Їхала Україна своїми командами. Приїхала, вроді, тільки Хмельницька область і все. Тобто ми представляли цілу Україну, так? Цілу Україну. Була така велика відповідальність, так? А взагалі звідки ще були суперники? Багато було учасників? 37 країн. Mm-hmm. Було щось 400 учасників. Достатньо велика кількість, да, так? Цього року на яких змаганнях ще був? Цього року? В Польщі, Молдавії.
Тобто в тебе ціла низка міжнародних турнірів, так, да, вийшла? І як працювати в такому режимі? Мені сподобалося. Не втомлюєшся? Не втомлююся. Так, які попереду цього року ще є? Які змагання? Так, ще 3 чемпіонати України. Як будеш до них готуватися? Зараз готуюсь так, як готувався і до Риги. Так само в інтенсивному такому так режимі, так? Так. Ти навчаєшся в школі. Як вдається поєднувати тренування, навчання? Чи не заважає? Тренуюся я більш, ніж ходжу в школу. Так, то нормально вроді. Все виходить добре, так? Так. Пригадай взагалі, чому обрав цей спорт, як давно в ньому? Мені підсказали цей спорт, що дуже він цікавий, веселий. Ну, я, подумав, попробую. Це було років 5 назад, 4 вже займаюся. І скільки зараз тобі? 13. Так. Перші тренування мені давалися, я просто сидів на лавочці і дивився. Спостерігав, як інші це роблять, так? Да. Потім вже стало чуть-чуть краще мене виходити, і поїхав я на перші змагання. Де це було? В Хмельницькому. Були місцеві змагання, так? Да. Міські. І розкажи, яким ти тоді був настроєм, в якому настрої, з якими відчуттями виходив? Перші змагання дуже я хвилювався, не знав, куди себе діти. І так вийшло, що програв. Отже, перші змагання закінчилися програшем, так? Так. Чи не було бажання після цього все закинути, більше не займатися? Чи навпаки це тебе стимулювало далі рухатися? Навпаки мене це стимулювало далі рухатись. І що ти для цього робив? Розкажи нам. Я почав ходити на тренування 6 разів на тиждень. Тренувався більш відповідальніше. Так, то більше вроді і нічого. Що давалося найважче на тренуваннях? Загальна фізична підготовка. Це було найважче для мене. Скільки взагалі на це витрачаєш часу? Багато? Так. Ми тренувалися 6 днів на тиждень, і 6 днів на тиждень ми робили цю роботу. Що це за робота? Це робота в залі, чи кудись ви виходили, виїжджали? Ні, це ми ходили на стадіон, бігали хвилин 30. Потім ми пригали по лавочкам. І потім вже брали залізо і починали робити спеціальні вправи. Як укріплювали м'язи, так? Так. І коли до тебе прийшла перша перемога? На другі змагання. Вже був результат, так? Так. Де були ці змагання? Теж в Хмельницькому, чемпіонат області був. Багато тоді було поєдинків? Три. Три поєдинки було. На твою думку, що ти зробив, завдяки чому зміг виграти? Наполегливому тренуванню, напевно. Саме тренування, так? Тренування. А взагалі, як вас тренери налаштовують перед змаганнями? Ось лише на тренуваннях ви займаєтесь, чи, можливо, вони вам щось розказують, дають якісь настанови? Вони, звісно, дають настанови. Що зазвичай кажуть? Кажуть, якщо хлопчик вище, треба зустрічати з місця. Якщо ти відчуваєш, що суперник чуть слабше, його треба додавлювати. Ми так же і працюємо психологічно. Це також важливо, так? Так. Як це в тебе виходить? Тренери так налаштовують. Чи зараз зникли вже хвилювання, які були на початку занять? Так, зникли. Тобто виходиш так впевнено, наполегливо, так? Так. А де тобі комфортніше, на тренуваннях чи коли вже приїжджаєш на змагання? На тренуваннях. Чому? Друзі, тренера, зал, вже знаєш зал, так ти більше нічого. Так краще, так? Так. Можливо, в тебе є якийсь приклад в цьому спорті? Якийсь видатний спортсмен, чи ти все ж таки рухаєшся своїм шляхом? Ні, я рухаюся як своїм шляхом. І яка в тебе мрія, яка мета в цьому спорті? В наступному році буде чемпіонат Європи, і я збираюся туди поїхати. І на який результат там розраховуєш? Перше місце. Це ті змагання, на які ти хочеш поїхати, а ось в майбутньому ще наперед якісь собі плани там будуєш? В майбутньому після чемпіонату Європи буде через 3 роки ще Олімпіада.
Це вже юношеська буде олімпіада по юніорам. Збираюся туди поїхати. Як думаєш, що для цього треба зробити, щоб потрапити на головний старт чотириріччя? Напевне, що так само тренуватися, робити все для того, щоб виграти. Отже, ти вже більше 5 років в цьому спорті, так? Так. І щоб побачив, яким має бути спортсмен, щоб досягти результатів. Ми почули, що треба наполегливо тренуватися, а які мають бути особисті якості? От особисто тебе, тобі що допомагає? Виходити, витримувати навантаження – це все ж таки велика робота. Так, вроді воно якось само так приходить на тренування. Це з роками вже воно наростає і виходить так, що ти приходиш на тренування, як на відпочинок. Батьки підтримують твій вибір? Так. Що кажуть? Що, треба більше тренуватися і забирати більше змагань. В твоїй скарбниці вже багато медалей? Так. Розкажи, яка з них тобі найдорожча? Найдорожча? Напевне, що це ось остання ця медаль, це в Ризі була. Вона найдорожча. А чому саме вона? Тому що я там багато отримав досвіду і ще й виграв 3-е місце. Це дуже чудово було для мене. Тобто це такий крок вперед, так? Так. До мрії. Я тобі дуже дякую за розмову і бажаю нових перемог, щоб твоя медальна скарбниця кожного разу поповнювалася після кожних змагань. Дякую. Дякую за розмову. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про тхеквондо ВТФ. Гостя до нашої студії завітав Микита Вільчук. Він є бронзовим призером міжнародних змагань з цього виду спорту. А ми зустрінемось за тиждень. Хай щастить!